Ремонт на кістках. Під час облаштування брами біля церкви Лазаря робітники натрапили на людські рештки. Львівські історики припускають, що, ймовірно, ремонтники відкопали ще одну братську могилу закатованих українців часів Другої світової війни. Ще з 80-х років минулого століття на території колишнього шпиталю Лазаря у Львові, де зараз розташована школа «Дударик», регулярно проводять земельні роботи. Тут вже втретє знаходять людські рештки. Розуміння чи там підтримки в проведенні археології тут ми не знайшли терміново, а це і час, і кошти, то змушені були накрити це діло землею, поставити хрестик і чекати кращих часів. Історик Роман Гунда, котрий оглянув це місце, переконаний, що на території колишнього шпиталю є велика кількість захоронень часів злодіянь НКВС. Перші роки радянської влади на Україні НКВД боялось вивозити залишки людей за місто, тому що за містом територію контролювали українські повстанці. І вони завжди залишки своїх злодіянь закопували в місті. Після чергової знахідки працівники музею звернулись до археологів Львівської області, аби ті провели розкопки на території. Експерти території оглянули та дослідили. Та вже наприкінці липня археологи приступлять до роботи. Василь Гуч, Дмитро Кривенко, Віталій Ільчишин. Правда тут.